Що сьогодні сказала Самопоміч, да? Ми будемо ніби в коаліції, бо це підтримують їхні виборці. Так. Але будемо в опозиції. Чому? Тому що є непопулярні реформи, тому що є економічна криза, тому що не завершена війна і треба брати відповідальність. А це дуже важко. І це була проблема найбільша, це моя суб'єктивна точка зору, Батьківщини, Самопомочі, Радикальної партії. Тобто вони ніби хотіли бути причетними до коаліції і хочуть, бо тому що так потрібно для держави сьогодні, але розділити відповідальність і ту жорстку, і ту проблемну відповідальність, яка є в країні, вони не хочуть і намагаються, це зрозуміло, тому що вони шукають можливості здобути рейтинги.